Так як місто Луцьк є містом районного і обласного значення, то ми б хотіли, щоб цей стенд був з фотографіями всіх волинян, які загинули, захищаючи нашу неньку Україну. І ми бачимо його якось більш таким розширеним, з місцями справді благостроєними для квітів, для свічок, щоб самі фотографії були, ну, тобто, щоб це відповідало тому подвигу, який зробили ці хлопці. Ми разом з спілкою воїнів АТО ініціювали збір підписів вручну, тому що була петиція в електронному варіанті, але за 14 днів було зібрано тільки 134 підписи. Ми рахуємо, що це було свідомо заблоковано, і тому ми вирішили вручну збирати підписи. За сьогоднішніх 3 години ми маємо 150 підписів, при необхідних 300. Ми писали звернення на ім'я нашого міського голову Романюка Миколи Ярославовича, на ім'я нашого губернатора Гунчика Володимира Петровича і на ім'я голови Волинської обласної ради Палиці Ігоря Петровича. Завтра ми будемо тут стояти з 3 до 5, це 100%. Можливо, тут будемо трішечки раніше. І, ну, я думаю, що ми виробимо графік чергувань.